Відгоріло минуле, забрало скарби, відігравши відведені ролі. На покинутих замках шляхетські герби осипаються в безвість поволі. Все довкола чуже, все довкола нове. Без догоди, без страху, без шани. Тільки зоряне небо ночами пливе, та приходять під ранок тумани. Хто не пам'ятає свого минулого, той не має майбутнього. Цю сентенцію нескладно перевірити на практиці. В країні, чия територія насичена пам'ятками минулого повінця, достатньо озирнутися довкола, щоб зрозуміти, наскільки мав рацію невідомий автор цієї думки. Звісно, практично у кожному регіоні є відомі об'єкти, що приваблюють туристів і навіть вивчаються у школах. Але будемо чесними перед собою. Кількість цих об'єктів є значно більшою, ніж про це відомо пересічним громадянам. І головною причиною є не відсутність напівзабутих пам'яток на туристичних мапах, а відсутність причин відвідати ці пам'ятки. Звичайно, вчені, що не втратили здатності шукати щось новеньке та цікаве, ці причини знайдуть. Проте, що хоче побачити звичайна людина, далека від тонкощів історичної науки? Живописні розвалини? Друга-третя подібна локація, про яку ще треба дізнатись, а потім ще й дістатись? І бажання мандрувати або переключиться на щось більш відоме та доступне, або пропаде взагалі. А потім ми ще дивуємось, чому у людей складається хибне уявлення про те, що практично вся історія відбувалася виключно у великих містах чи взагалі за кордоном. А це небезпечний крок в сторону самознецінення. У той час, коли наші сусіди не шкодують нічого для реставрації пам'яток своєї історії, ми продовжуємо шукати собі виправдовування, чому цього не робимо вдома, і забуваємо, забуваємо, забуваємо. Цікаво. Коли нарешті люди, а особливо наші можновладці та так звані народні обранці, зрозуміють, що у житті народу не буває другорядних речей та дрібниць, що все працює лише комплексно, і історична пам'ять не є виключенням. Хочеться вірити, що таке розуміння колись таки настане.